Усім доброго ранку! З вами Вікторія, рубрика «Слово дня». Ми продовжуємо вчити англійську та цікаві вирази. Отож, дієсловом дня сьогодні буде дієслово «keep», що перекладається як «тримати», «зберігати». Класичне його значення. Давайте розглянемо його в цікавих виразах. Вираз номер один – «keep a bad table» – «тримати поганий стіл». Це якщо дослівно. А в перекладі буде означає готувати погано. До прикладу, I don't really like cooking, so my husband says that I keep a bad table. Я не зовсім люблю готувати, і мій чоловік каже, що я страшенно погано готую. Наступний вираз – це keep doing something. Тобто ми замість we ставимо будь-яке інше дієслово. Keep doing, keep working, keep reading і так далі, що означає продовжувати. Дуже розмовний і часто вживаний вираз в англійській мові. До прикладу, we keep recording a video. Ми продовжуємо записувати відео. Третій вираз, keep a balance between, тримати баланс між. Ну, знову ж таки, приклад з особистого життя. I always try to keep balance between my personal life and my professional life. Я намагаюся тримати баланс між моїм особистим та професійним життям. Не завжди виходить, але пробую. Пішли далі. Вираз номер 4. Keep it simple. Тримати щось простим або не ускладнювати. До прикладу, when I teach English, I try to keep it simple. Коли я навчаю когось англійською, я стараюся не ускладнювати речі, а пояснювати просто. Останній вираз – це keep up with. Бути в курсі подій, новин і так далі. Щовечора мій дідусь сідає біля телевізора і дивиться усі новини на усіх каналах, тому що he wants to keep up with the news in Ukraine. Він хоче бути в курсі усіх новин в Україні. Отож, бажаю вам усім keep a balance between your professional and personal life. Тобто зберігати баланс між особистим та професійним життям. Be successful in both spheres і бути успішним в обидвох цих сферах. Пийте добру каву, вчіть англійську, теплого усім дня!